Навесні минулого року жителі Білоцерківського району активно допомагали окупованим громадам Київщини і самі готувалися зустріти ворога на своїй території. Вони вивозили людей із окупованих міст, виготовляли плашки із запальною сумішчю та споруджували блокпости. Валерія Дерменджієва більше знає про справжніх патріотів. 66 років, страху це немає. Не відчував страху та готовий був загинути водій шкільного автобуса Леонід. Навесні минулого року вивіз сотні людей, які хотіли полишити палаючі міста Київщини. Приїжджали в Білогородку, там формували автобуси, ну колони формували і давали. В основному Буча, Ірпінь, Гостомель, оці райони, Макарів. Щонайменше тричі під час одного рейсу Леонід перетинав лінію фронту. Не раз потрапляв під обстріли. Ну і в цей момент був зрив такий, що я балакав по телефону. То мене там, на ту сторону кинуло. Навіть телефон відключився, ця волна вдарила. Били із усього, що було. Частіше застосовували гради та міномети. Кусок от града нас сьогодні обстріляли. Здесь лежит семья из трех человек. Отец, мать и маленький ребенок. Это результат утреннего обстрела. Путин, это так ты даешь зеленые коридоры и не убиваешь гражданских? Найстрашніше, каже Леонід, було бачити тіла загиблих, які тижнями лишались на тому ж місці, подекуди розтягнуті безпритульними тваринами. Одного дня людей забрати Леоніду не вдалося. Усю евакуаційну колону затримали кадирівці. І в стоянці нас арештували. Десь почти до суток нас держали, ці чеченці. Вони перекрили себе, щоб наші їх не обстрілювали. Ну, провірили телефони. Ну, на другий день десь перед обідом нас відпустили. Пустими автобусами колона повернулась назад, та за кілька днів чоловік знову рушив рятувати. Цього разу людей на Чернігівщині. А це Ставище. Тут навесні минулого року група добровольців працювала над обороною свого регіону. Промокло? Так. Таких бандерос-музі місцеві волонтери у березні-квітні минулого року виготовили близько 4 000. Організували міні-виробництво та навіть експортували займисті коктейлі в сусідні громади. Так вийшло, що ми налагодили конвейер цього виробництва, бо спочатку був якийсь хаос, кожен займався своїм, хто один командував іншим і керували, виходив якийсь бардак такий трошки. І поки не з'явився один айтішник, він сказав, так, давайте сядемо тут, ти тут, ти тут, ти тут, і пішов конвейер. Окрім того, група добровольців займалась виготовленням оборонних споруд та облаштуванням блокпостів. Найважчу роботу виконувало ЖКП, тому що в них є техніка, і вони привозили туди блоки, і копали траншеї чорнові. А потім вже ми приїжджали зі своїми хлопцями, усі хлопці приїжджали і доводили до ладу блокпост, так як він має виглядати, там, наприклад, накриття спостережних пунктів і їхнє маскування. Поки чоловіки копали окопи, жінки шили військову амуніцію. Побачила в Фейсбуці оголошення, що в будинку культури шиють розгрузки бронежилети. Ну, рішила предложити свою допомогу. Я прийшла, предложила, ну, перший день кроїла, потім предложила привезти свої машинки із дому сюди, в будинок культури. І так почали шити бронежилети, розгрузки. 1 березня ми видали перші броненоски людям. Значить, розпочали роботу в останні дні лютого. У місцевому будинку культури уже декілька років працює невеличкий швейний цех, тож проблем із організацією виробництва не було. Наші методисти, наші керівники художніх колективів разом із костюмером шиють для дітей костюми, для сцени, для того, щоб це було, щоб здешевити. Це і для батьків, і для нас.
Станом на кінець березня 2022-го до роботи щодня долучалися з десяток людей. Працювали із 8-ї ранку до 5-ї вечора. У нас є свій закрійник, у нас є свої швеї, людина, яка працює на верлоку, людина, яка обслуговує швей, нарізає їм все це, що потрібно для роботи. Упродовж своєї роботи жінкам вдалося створити унікальні вироби, які користувалися попитом, аж поки окуповані території Київщини не звільнили. 2 квітня 2022 року Міністерство оборони України оголосило про деокупацію населених пунктів Броварського, Вишгородського та Бучанського районів Київської області. Валерія Дерманджієва, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.